У центрі Сум людно. 16 лютого Україна вперше відзначає День єднання. Біля головного прапору області зібралися близько сотні сумчан з однією метою – показати єдність народу. Сьогодні ми зібрались тут, щоб відзначити, відсвяткувати День єднання і показати всім, що сьогодні українці об'єднані як ніколи, і що зараз всі складні часи, коли йде нагнітання інформаційної ситуації в світі, ми відчуваємо, що ми єдині, що ми сильні як ніколи, що наша армія, правоохоронці сьогодні і мотивовані, і озброєні, і забезпечені як ніколи. І кожен з нас сьогодні, мирних сумчан, мирних мешканців Сумщини, мирних українців, готовий об'єднано, пліч-о-пліч, стати на захист нашої України. 14 лютого Володимир Зеленський підписав відповідний указ про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства. «Нам кажуть, 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання», – звернувся до народу президент України. Втім, указ має на меті не лише згуртовувати українців, а й передбачає підвищення Кабміном грошового забезпечення військових ЗСУ, прикордонної служби та Нацгвардії. Сьогодні на тлі тих загроз, які йдуть не тільки військові загрози, а й гуманітарні загрози, загрози, гібридні загрози, які йдуть зі Сходу, ми тільки в єднанні можемо показати, наскільки ми правильний і справедливий народ. Ці жовто-сині стяги – це не просто символ держави, це наша з вами гордість, це наша з вами честь. Згідно з указом президента, уряд має створити єдину інформаційну платформу «ЮАРазом», яка щодня інформуватиме про реальний стан безпекової ситуації та заходи, що вживаються для зміцнення обороноздатності держави. Ми, показавши свою єдність, свою силу і свою нездоланність, навіть думки у агресора сьогодні не викликаємо, що можна сюди прийти до нас не просто з війною, чи не тільки з війною, а просто з поганими думками. Сумчани також долучаються до всеукраїнського флешмобу. Синьо-жовтий стяг майорить над містом, а державний гімн лунає голосами молоді. Ми працюємо, наш Сумщина, працьовитий народ. І я думаю, що в нас все вийде. Ми создавати будемо робочі місця, робити добробут нашого населення. І від імені депутата обласної ради вітаю вас цим святом, желаю нам всім миру, добра, щастя. Допоможе нам Бог. Слава Україні! Героям слава! Сумчани додають, сила українців у єдності та підтримці один одного. Звичайно, час потрібно єднатися, щоб всі бачили нашу силу, що ми єдині і за нашу Україну ми готові стояти. І я думаю, в принципі, що буде, звичайно ж, мир не тільки в Україні, а взагалі в всьому світі. Але такі дні треба проводити. І не тільки тоді, коли стоїть ворог на кордоні нашому, а постійно повинні бути такі заходи. Огонь, думаю, що класно. Нужен такий праздник, звісно. Тим більше такий повод зробити цей праздник. Взагалі огонь. Дуже позитивно. Я вважаю, тому що консолідація зараз надважлива для країни, тому що йде досить напруга така з усіх сторін. Нас нервують, і це не може нас якби не бентежити, тому що ситуація є серйозна. Але зараз саме ми єднаємося, і це є дуже важливим рішенням, тому що у нас є якась підтримка і з боку суспільства, і з боку влади. Тобто у нас вже є якийсь спокій і надія. Я так думаю, що це дуже, дуже добре, що всі українці з'єдналися, що ми за мир, за єднання, і що все так добре відбулося. Думаю, що один вказник і ще знак того, що примирення з світом. Щоб всі не панікували і заспокоїлися. Честь і хвала. Такі свята, вони потрібні для українського народу, для єдності.
У нас двояке суспільство, але ж потрібно єднатись і захищати свою землю, і бути всім добрими, лагідними людьми. Діана Писанка, Володимир Сурков, АТВ.